Коломиянин став абсолютним чемпіоном України з бодибілдингу. У Полтаві понад 200 спортсменів і спортсменок змагалися в понад 20 різних категоріях. Михайло Павлюк став кращим серед чоловіків вагою до 90 кілограмів, а згодом виборов і головний трофей – став абсолютним чемпіоном України. До слова, це вже третя першість коломиянина за крайній місяць. Напередодні Михайло Павлюк перемагав на бодибілдингових змаганнях у Києві та Харкові. Зараз спортсмен в дорозі до Іспанії. Там змагатиметься за світову першість. Я вже виграв, зараз ще таку ж саме на світовому рівні. Я дуже приємно вражений, вболений, і це для мене мотивація. Дякую всім, хто був зі мною, хто підтримував, хто допомагав.